Семінарія Львівської архідіецезії розпочинає новий навчально-формаційний рік. У семінарійній каплиці в Брюховичах з цієї нагоди відправили урочисту месу. Її очолив архієпископ Львівський Мячеслав Мокшицький. У своєму слові до семінаристів він закликав юнаків не втомлюватися у ревності на дорозі відкривання свого покликання. Окрім того, архієпископ Мокшицький привітав сестер згромадження Святого Йосифа. Орден, заснований львівським священником Зигмунтом Гораздовським на початку ХХ століття, опікувався хворими та нужденними. Цього року минуло 25 років після того, як сестри Юзефітки повернулися до Львова після совєтського вигнання. Основною визначною рисою служіння сестер Святого Йосифа залишається служіння людям у потребах, а гаслом ордену – серце в молитві, руки при праці. Тим часом Ісус вийшов на гору, аби ще молитись, і цілу ніч спендив на молитві до Бога. За труд та відданість у своєму покликанні нагородив вінцем слави. Тебе просимо, вислухай нас, Господи. Б'єжте і їдьте з того всі, то єст бовім тіло моє, яке за вас буде видане. To czyńcie na moją pamiątkę. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Dziękujemy za piękną liturgię, za ten pierwszy przedmiot charyzmatu, serce przy Bogu. Za chwilę zobaczymy ten drugi, ręce przy pracy. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Зокрема, у львівській семінарії сестри допомагають, аби семінаристи мали що їсти, а окрім того піклуються людьми похилого віку, які знайшли прихисток у геріатричному центрі будинку Святого Йосифа. Стовий на ренце чи праці, розобрат з праці щусти, і тим рано, бо і тим вчешній, і навіть тим щости з Санчука 14 я їжджіли на пруди. Також тим, що то не 21-ші архідіцезіальні дні молоді відбулися впродовж 9-10 вересня у Львівській архідіецезії. Зустріч проходила під гаслом «Року Христа» у Христі Спасіння. На цю зустріч до Брюховичів прибуло майже 400 осіб. Окрім біблійних розважань, молодь молилася за Україну, а також за воїнів Збройних сил України. До речі, цього року вперше в історії проведення архідіцезіальних днів молоді в них взяла участь група молодих людей із греко-католицької парафії міста Миколаєва Львівської області на чолі з своїм настоятелем отцем Юрієм Кучарським. Тривога за батьківщину і переживання її з Богом – це була важлива тема зустрічі архідіцезіальних днів молоді, які відбулися 9-10 вересня у Брюховичах. Зокрема, католицька молодь Львівської архідіецезії мала можливість поспілкуватися через Zoom про значення віри на війні та дію Бога там, де людина безсила, із воїном ЗСУ, парафіянином храму Архангела Михаїла у Львові, який зараз перебуває в Одесі на лікуванні після поранення. Коли почалась війна, всі почали їздити з гуманітарною допомогою, і переважно всі на машини, які везли цю гуманітарну допомогу, чіпляли знак Христа. Хто Карітас, хто Рицарів Колумба, хто які. Але всюди був знак Христа, щоб таким чином показати, що вони діють, несуть добро, що вони діють на благо тих, які є жертвами війни. До чого веду? Що сьогодні нам, як християнам, треба якби наново відкрити дійсно те, що звучить в цьому гаслі цього року. В Христі спасіння, що дійсно в Христі є наше спасіння. І нам не треба цього Христа стидатися. Давайте запитаємо себе, що це таке хрест? Хрест таки у себе наш. Враження насправді дуже позитивні. Що найцікавіше, я вже ділився з архієпископом Мячеславом з тою думкою, що дуже гарна ідея є поєднати всіх священників і молодь. Так? Архідіцезіальні дні молоді завершилися. Архідіцезіальні
Архідіцезіальні дні молоді завершилися спільною молитвою до Божого милосердя за нашу батьківщину, її захисників, а також за якнайшвидшу перемогу над агресором. Дім, про який сьогодні чуємо, є образом людського життя, образом кожного з нас, тебе і мене. Для того, щоб в домі можна було безпечно жити, треба, щоб у нього був міцний фундамент. Для того, щоб людське життя мало сенс, мусить базуватися на міцному духовному фундаменті. Для одних таким фундаментом є філософські ідеї, для інших – державний кодекс права, для когось норми і правила прийняті від батьків або погляди накладені політичними діячами. Так найчастіше будують ті, які поза вірою в Ісуса Христа, які є поза вірою в Ісуса Христа або поруч з нею. Блаженний Яків Стрепа повернувся до Львівської катедри. Цього року війна вплинула на перебіг святкувань і вшанування покровителя Львівської архідіецезії. Тож замість ходи вулицями міста, блаженний Яків після триденного молебню в санктуарії Святого Антонія у Львові прибув до молоді у Брюховичі на молитовне чування. Впродовж цих днів вірні мали змогу молитися перед реліквіями блаженного Якова Стрепи та просити за його заступництвом про потрібні благодаті для себе і своїх близьких, а особливо спільно молилися за Україну та воїнів Збройних сил України. Подячну святу месу на закінчення тридення вшанування блаженного Якова Стрепи звершили у кафедральному соборі в суботу 10 вересня. На завершення літургії архієпископ Мячеслав Мокшицький висловив свою вдячність усім присутнім за щиру молитву за нашу батьківщину, яка страждає від війни, а також за наших захисників. Богу, милуючому нас і скончення. Їх особи з нашої спільноти евхаристичної в наших серцях благодат прийнятого нами таїнства, щоб ми укріплені нею. Відзнаки блаженного Якова Стрепи вручили доброчинцям Римо-католицької церкви Львівської архідіецезії. Медалі з рук архієпископа Мячеслава Мокшицького отримали 9 людей, які докладають багатьох зусиль для своїх парафій, а також задля збереження, розвитку і розбудови Львівської церкви. Нагородження відбулося 10 вересня після урочистої святої меси на території Львівської семінарії. Ця участь в урочистості та нагородженні є насамперед знаком і проявом нашої віри перед світом, але й знаком єдності з тими, хто, дбаючи про традицію та поширення віри на наших теренах, не забуває про своє коріння і допомагає духовно і матеріально нашій Львівській церкві, зазначив архієпископ Львівської архідіоцезії Мячеслав Мокшицький. Щербакова Ольга з Чоткова. Пані Ольга бере активний уділ в житті парафіальним. Є автором вілі артикулу дотичонцем діяльності парафії. Можна би повідять, що є голосом парафії в медіях. Обруч того, сумінні проведжі справи дотичонця адміністрації Павла II в Сокольниках. Посвятила віля часу ора своїх ощадності в справі дзвону життя. Від моменту розпочаття війни багато активні заангажувалася в помоць на жеч уходців, прибиваючих в дому імені святого Яна Павла II. І
до процесу беатифікації і канонізації Щасливого Зигмунта Фелінського. 10 вересня в приміщенні Львівської духовної семінарії у Брюховичах архієпископ М'ячеслав Мокшицький очолив конгрегацію духовенства Львівської архідіоцезії. Конгрегація духовенства відбулася у поєднанні із Днем молоді, який традиційно відбувається щороку у Брюховичах. В рамках своєї зустрічі духовенство пригадало особу святого Зигмунта Щенсного Фелінського, архієпископа, якого життя і служіння припали на час розділів Польщі і окупації країни царської Росії. Окрім душпастерської діяльності, святий Зигмунт Щенсний Фелінський багато зусиль докладав для реформи духовенства, опікувався сиротинцями і лікарнями, для чого заснував орден сестер родини Марії. Останні роки свого життя, після репресій з сторони російської влади, архієпископ Зигмунт Фелінський провів у Дзвонячці на Тернопільщині. Завершення року Святого Христа у Кам'янці-Бузькій. 14 вересня Римо-католицька церква в Україні урочисто завершила рік Святого Христа. Основні урочистості за участі конференції єпископів Римо-католицької церкви в Україні відбувалися у Шаргороді, у санктуарії Страстей Господніх. А у Львівській архідіоцезії завершення року Святого Христа відбулося у санктуарії Вмираючого Ісуса Милятинського у Кам'янці-Бузькій. Привітати на урочистій відправі в свято, в урочистість Воздвиження Чесного Христа, яка в нашому санктуарі Вмираючого Ісуса Милятинського є основною урочистістю відпустовою. Парафія Внебовзяття, Успіння Пресвятої Діви Марії, в якій теж вшановуємо святу Анну, але на відпуст Чесного Христа є завжди і найбільше людей, найбільше священників. І ми продовжуємо традицію вшанування, традицію культу Ісуса Вмираючого. Ця подія збіглася в часі із щорічними відпустовими урочистостями з нагоди свята Воздвиження Чесного Христа і вшануванням ікони Вмираючого Ісуса, яка саме 14 вересня 1997 року була перенесена до храму Успіння Пресвятої Діви Марії у Кам'янці-Бузькій із каплички на кладовищі у селі Стрептова. Христос Ісус, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний. Ми добре знаємо, що місія спасіння світу здійснилася через болісну смерть Ісуса на Христі. І для людей того часу, які належали до юдейської культури, це був досить нетиповий, ба навіть неприйнятний спосіб здійснення місії спасіння світу. Чому? Тому що юдеї очікували на пришестя Месії. І вони сподівалися, що цей Месія, який прийде, реалізує спасіння або через якусь військову операцію, або через якийсь політичний процес, наприклад, через революцію, яка призведе до того, що вони будуть звільнені від римської окупації. Ми закінчуємо цей відпуст під звуки повітряної тривоги. Певен, що найбільше наші очікування, щоб більше таких звуків ніколи не було. До цієї урочистості ми готувалися, слухаючи реколекційні науки, але так насправді то все, що відбувається в Україні, починаючи із 24 лютого, все веде нас хресною дорогою. Ми йдемо з Христом до Христа, єднаємо наші страждання з Його стражданнями і очікуємо на порятунок, бо це єдиний шлях.
Урочисту святу месу очолив ректор Вищої духовної семінарії святого Йосифа отець Петро Бжеський у співслужінні з настоятелем сантуарію отцем Ґжегожем Зомбиком та іншими священниками, а також вірними, які чисельно прибули на спільну молитву. Як ми закінчуємо цей відпуст звуком тривоги, то так думаю, очікування є, щоб більше тих звуків не було. Ми готувалися до сьогоднішньої урочистості реколекціями, але теж думаю, від 24 лютого всі ці події вони нас провадять теж з Христом і до Христа, і щоб ці наші хрести єднати з Ісусом, бо то є єдина дорога для нас. Сімнадцятого вересня, в день спомину святого Зигмунта Щенсного Фелінського, у теологічному інституті в Брюховичах відбулася інаугурація нового академічного року. Євхаристію в академічному храмі очолив єпископ Віталій Скомаровський, ординарій Луцької діецезії. Духовні і світські особи, які виявили бажання здобувати знання в рамках навчального курсу теологічного інституту святого Йосифа Більчевського, склали присягу та отримали індекси, які їм вручив особисто отець доктор габілітований Мирослав Сіташ із Люблінського католицького університету. Після обіду в рамках інавгураційних заходів в теологічному інституті святого Йосифа Більчевського відбувся симпозіум, де центральною темою доповідей був хрест нашого Спасителя. Четвертого вересня парафія Архангела Михаїла, що у Львові на Сихові, відзначила свій храмовий праздник. За біблійною традицією, Архангел Михаїл очолює ангельське військо і його боротьбу проти злих духів. В українській традиції – покровителем України. Як я сказав вже на початку, стоїмо перед вівтарем Ісуса разом з ангелами, особливо з архангелами, з Михаїлом. Вони тут є, і вони не просто є, але вони мають якісь завдання, місію до виконання. Тому що ангел, ім'я ангел, це є просто завдання, місія, функція. Якось так треба би було це пояснити. Ангел – це посланий, посланець від Господа. І це є дух. Ангел – це дух. Дух, якого Господь посилає з якимось особливим завданням. Він має якісь завдання. Господь доручив йому, звелів щось зробити, виконати. П'єжте і їдьте з того всього. Урочиста свята меса завершилася адорацією присвятих дарів, а також молебнем за заступництвом Архангела Михаїла про перемогу і мир для України.